Спогади про депортацію, історії про геноцид ми будемо показувати протягом цього тижня. Як депортація кримськотатарського народу вплинула на киянку Елеонору Коваль, розповість Ліза Цареградська. То я й казала, що я хочу стояти скалою у морі, дивитися на море, і щоб мені теж, щоб до мене прилітали птиці. Киянці Елеонорі Коваль 89 років, онука священика, якого радянська влада визнала ворогом народу. У голодні роки 1932-33 мешкала з родиною у Києві. Через незбалансоване харчування та ослаблений імунітет вона захворіла на дифтерію. Від ускладнення після щеплень ледь не загинула. Лікарі мені сказали, що єдиний порятунок – це поїхати кудись на берег моря, де чудове морське повітря. І навіть конкретно сказали, краще всього в Міськгород. Так і сказали, що там поруч, там, де була Леся Українка, коли лікувала свої легені, і Міськгород – це самі найкращі місця для таких от носоглоточних хворих. Я їхала з такої обстановки, де я була, зі мною ніхто гратися у дворі не хотів. Не хотів, тому що я була внучкою ворога народу. Розумієте? І мені так і говорили, ти плохая, ми з тобою грати не будемо. Повертались і йшли. І це мене так вражало, що до цих пір цього я забути теж не можу. А коли я приїхала туди, побачила цих дітей, які до мене теж протягли руки і засміялися. Елеонора Захарівна розповідає про родину кримських татар, яка погодилася взяти її до себе. Пригадує, там було багато дітей. Найбільше здружилася з дівчинкою на ім'я Наїлян. Оце ж батько займався в них чоботарем, мама займалась родиною і сільським господарством. Ніхто ніколи не кричав, знаю, що хлопцям попадало, бо вони там щось перекидали, щось робили, щось не хотіли йти кудись. Навесні 1945-го під час весняних канікул Елеонора Коваль дізналася, що кримських татар депортували. Дівчина залишила матері записку та вирушила до Криму. Вона знала поштову адресу родини з листівок – Крим, Кореїз, Міськгор номер 3, Мустафа Сеїд Джеміль. У Міськгорі орієнтувалась прекрасно і вже прийшла до цього будинку, а там вже жили якісь інші люди, і вони нічого про це не знали, абсолютно. Пішла шукати їх, була в Алупці сільрада. Пішла туди, але мені сказали, що добирайте звідси, ми нічого про це не знаємо. То треба, їхати в Сімферополь і там дещо доставати. Я цього вже зробити, звичайно, це мені було не під силу в 45-му році, мені було 14 років вже. Наступного разу жінка спробувала знайти інформацію про родину у 60-х роках, вже під час відрядження до Криму по роботі. І теж не змогла утриматися, щоб поїхати в Міськгор. Но приїхала звідти з розбитим серцем і з якоюсь розбитою душею, тому що оцього духу татарського, любові до рослин, розумієте, покритих лісами і кущами гори, вже немає. За 75 років депортації Елеонора Коваль не змогла знайти жодної інформації про цю родину. Це так, от вони були, я знаю, що вони були. Я можу довести, що вони були. Але їх ніде немає. І ніхто про них нічого не знає. Єлизавета Цареградська, Андрій Хрустальов. Новини ЮА Крим.